Спортсмен із розсіченою бровою Олександр Горшечник. Травму він отримав під час чергового поєдинку в клітці. Саша брав участь у професійних поєдинках у Миколаєві. Там переміг суперника з Ніжина Чернігівської області. Готувався досить довго, особливо останній місяць був напружений. Ну, заздалегідь знав свого суперника, знав, що досвідчений, але виграв в другому раунді трикутником. Потужна була сутичка. І були нокдауни, що в Саші на суперника, вони досить так, були обоє такі сильні суперники. Тобто, що було так, що явно була перевага за тим чи за іншим, не було. Але все-таки в кінці Саша, характер Саша, він до кінця пішов, досить гарно показав. Ще один наш професійний боєць Максим Пашков брав участь у лізі змішаних бойових мистецтв у Львові. У тому, що він переможе, сумнівів не було. Максим був суперник, більше в нього була техніка борцівська. Максим досить так себе вів впевнено, не давав взагалі поступки своєму супернику. І завдяки, десь буквально за хвилинки півтори, Макс його закрив в трикутник і задушив його. У Максима був самий швидкий бойбій за турнір. Сам Максим розповів, поєдинок видався не з простих. У клітці він зустрівся з майстром спорту України з вільної боротьби. Він був суперником з Умані. Досить незручний суперник був, маленького зросту, навіть дуже маленького, і за цього було незручно. Суперник чистий борець був, і за цього трошки бій не дуже яркий був, із-за того, що не можна було показати повну свою ударку. Але вийшло те, що хотів, удар коліно вийшов на перших 10 секундах, а далі ну, він не випускав мене з боротьби, тому прийшлося боротися і зробив трикутник. А поки професійні бійці виборювали медалі для області поза її межами, молодші змагалися в рідному Хмельницькому. І паралельно з боєм Олександра, він боївся ввечері, а зранку була область конкретно відбір на Україну, де наші вихованці академії «Дамаск» молодші там нас представляли. І для мене був чудова новина, коли я, будучи в Миколаєві, а наші старші тренери, там Олег Савчук і Дмитро Сівок, були біля наших вихованців, допомагали їм, і наші всі вихованці, крім Дамаск, всі взяли перші місця. Якщо тільки один-два взяли другі місця, і то вони боролися між собою. Попереду на чемпіонів чекає ще багато стартів. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.